теплий одяг та нормальне харчування і допомагають нам пережити зиму з мінімальним дискомфортом. Втім, доступ до цих базових речей мають не всі. Навіть мінімальні морози загрожують життю безхатьків, яких у Луцьку десятки. Саме для того, аби їм допомогти, в місті облаштували ось такі пункти обігріву. Людина приходить, стоїть чайник, стоять консерви, хліб, масло. Ну, тобто таке, що можна перекусити, зробити бутерброд, ковбаска, мівіна є. Ну, скажімо так, з голоду вмерти ніхто не дасть однозначно. Завжди є що поїсти, і охоронець допомагає приготувати в разі, якщо людина обезсилена. Цей пункт облаштований у територіальному центрі соціального обслуговування, що на вулиці Данила Галицького, 18. Там заразом можна прийняти душ та взяти теплий одяг. Залишають якісь те, що є ковдра, можливо, так, навіть якщо зможе тут прилягти, чи хоча б вкритися, чи накинути на плечі. Тому що я кажу, бачите, що в нас ліжкомість немає, є лавки. Залишаються обов'язково на сьогоднішній день маски, мило рідке. Ну, антисептики для того, щоб могли скористатися. Ну і саме елементарне те, що там чай, щоб могли заварити. Тут є посуд, весь він ховається. На день це все ховається. Приходять сюди не лише безхатьки. Це і малозабезпечені, самотні чи люди з інвалідністю. Пані Олена має і домівку, і сім'ю, але часом навідується в терцентр. Я сюди приходжу інколи так. То часи поремонтувати. Треба то тут теж, то парикмахерська, а парикмахерською, то я нічого не хочу. Дуже-дуже гарно вона стриже. Попри всі умови, безхатьки тут не часті гості. За останні 3 роки до терцентру звернулись не більше 40. Ми робили документи, допомагали їм. Навіть був такий, який потім все-таки знайшов роботу тимчасову, працював і десь знімав навіть собі кімнату. Окрім територіального центру, луцькі безхатьки можуть звернутися у центр при благодійному фонді «Переображення», що на вулиці Станіславського, 15. На відміну від терцентру, де можна пересидіти ніч, тут є можливість виспатись. Ми виходимо з наших можливостей, таких скромних, небагато ліжкомість. Тут 12, всього 12, тобто 2 жіночих, 2 місця жіночих, ну і по статистиці то виходить так, що жінок менше, чоловіків більше, то чоловічі так, на 10 чоловік розраховано. Також тут можна помитись, поїсти та переодягнутись. Видаємо обов'язково от, свіженьке, чистеньке, ну поки є, слава Богу. Звісно, проблема трошечки з моїм життям, от, просимо людей, щоб хто має можливість допомогти. Але от, бачите, ну є трошечки непогане. Погано навіть життя, дивіться. Бачите, приносять такі, навіть я не в таких хожу, як от приносять взуття таке. Є холодильник, посуд, мікрохвильовка і книги. Правда, потрапити в центр можуть не всі. Тут не приймають п'яних та курців. Ми не сваримось, ми просто наголошуємо, що вибач, ночуєш там, де пив. Саме спосіб життя, який ведуть безхатьки, найчастіше заважає їм перебути зиму хоча б частково в теплі та ситими. На жаль, вони не всі хочуть змінюватися і не всі, я вам більше скажу, є такі, які мають свої власні квартири, але ведуть спосіб безпритульного життя. Це можна сказати і про Наталію, яка також останнім часом мешкає на вулиці. На лавочці, де вона провела все літо, ми її не побачили, а востаннє спілкувались у жовтні. Чого відказались? Тому що я хочу покурити, а там не можна. А я завжди йду, наша голова церквиця, знаєте, завжди йду, кажу, Боже, перехрещуюся, кажу, дякую за прожитий день і допоможи мені в наступному дні. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал. Моя мала дитина, моя мене дитина є.